А також президент Ердоган сьогодні заявив, що Україна заслуговує на членство в НАТО. А далі поговоримо про розвідників, які щодня наближають нашу перемогу. І ці 500 днів спротиву робили неймовірне, щоб розвінчати міфи навколо непереможності другої армії світу. Системно ослаблювали країну-агресорку, руйнуючи її плани. До нашого ефіру долучається зараз Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України у період з 2020 по 2021 рік, екс-начальник Головного управління розвідки Міноборони України з 2015 по 2016 рік. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пане Валерій, а яким от ви, власне, бачите кінець цієї війни? Я вважаю, у нас війна багаторівнева. І перемога наша, вона теж не складається лише там з однієї частини, визволенням всіх наших територій, що мають забезпечити наші збройні сили. Наша перемога буде остаточною лише тоді, коли також буде демонтований або зруйнований режим Путіна. А також жодний військовий злочинець, де б він не знаходився, має бути притягнутий до нашої відповідальності. Я бачу отакі три мети закінчення нашої війни. Пане Валерію, от, власне, перед нашою з вами розмовою був ролик, де президент забирає додому наших героїв, які боронили Азовсталь в Маріуполі. Як ви вважаєте, наскільки це от взагалі зараз такий потужний сигнал для нас і для всього світу? Я хочу вважати, що це такий, знаєте, великий емоційний сигнал за те, що Україна ніколи не залишить своїх захисників, де б вони не були. І буде вживати всі можливості, і дипломатичні, і військові, для того, щоб повернути всіх наших військовослужбовців із полону, або де б вони знаходилися, до України. І такий самий принцип сьогодні сповідує українська розвідка. Це воно покладається в тому, що люди, які працюють в системі, вони мотивовані ідеологічно. Це не ті люди, які, знаєте, йдуть для того, щоб забезпечити достатній високий рівень життя. А це люди-патріоти, які віддані своїй державі. І головним їхнім девізом є, де вони не були, вони ніколи не мають втрачати віру у свій народ і свою державу. Вони мають бути мужніми, навіть якщо вони знаходяться в поставинах, які пов'язані з ризиком їхнього життя та свободи. А з Україна, наша Україна, має забезпечити всі можливості для того, щоб підтримати не лише цю впевненість, а гарантувати їм безпеку. І те, що сьогодні відбулося, велика заслуга особисто президента України і нашої дипломатії. Ми з вами нещодавно говорили оцей, про цей пригожинський такий недопереворот. А от коли взагалі в Росії може відбутися справжній переворот і як це можуть прискорити наші спецслужби? Я хочу сказати, що в Росії вже розпочався з путінського, з пригожинського заколоту процес депутінізації Росії. І цей процес вже не зупинити, і наші спецслужби мають його максимально прискорити. Чому це важливо? Тому що російські генерали і еліти вже усвідомили безперспективність продовження гарячої фази війни з Україною або гібридної і холодної війни з Заходом. І виходом з цього кута заважає лише одна постать – це Путін. І ми маємо підставити вважати, що в Росії розпочався контрольований перехід або пошук наступника Путіну. І мова йде вже про встановлені європейськими спецслужбами контакти представників ФСБ з лідерами російської опозиції, які знаходяться за кордоном. Що є свідченням, перш за все, того, що такі переговори тривають, і як тільки еліти дійдуть згоди, то питання усунення Путіна буде прискорено. Чи буде це фізично зроблено, чи він підпише на друк Єльцина відмову від влади, це теж можливо. Але і в Росії Путіну вже нема на кого спертися, опиратися. А розкажіть, будь ласка, які були найбільш значущі успіхи та виклики для вашої служби під час війни? Знаєте, я думаю, що найбільш викликом було і залишається – це достовірність і об'єктивність інформації. Пригадайте початок війни і скільки було, наприклад, випущено артилерійських снарядів. От сьогодні за рік війни, ми можемо констатувати, було випущено десь до мільйона артилерійських снарядів з боку України. А росіян, які загинули в результаті бойових дій, лише 250 тисяч орієнтовно. Так от, якби хоч один снаряд попав би хоча б по одному росіян, це був би мільйон росіян. Тобто питання для воєнної розвідки і для розвідки під час бойових дій залишається це об'єктивність,
оперативність і своєчасність. Тобто своєчасне передання інформації для прийняття рішення і по знищенню цілей об'єктів. Пригадаємо, наприклад, крейсер «Москву». Наш успіх, нашу радість від того, що був знищений флагман російського Чорноморського флоту. І саме це здалося тому, що була своєчасно передана інформація, перевірена, підтверджена західними спецслужбами. І в результаті відбувся така велика подія, або маленька подія в нашій загальній військовій перемозі. Пане Валерію, ще маю до вас одне запитання, але часу дуже мало. А як от наша розвідка взагалі співпрацює з колегами з інших країн? Наскільки ефективна ця співпраця? Хочу сказати, що насправді рівень довіри, і ще раз довіра через довіру. І якщо західні спецслужби до початку війни вважалися, що в нас дуже багато маємо там, скажімо, проросійських агентів, і викриття таких агентів, як Кулініч, Служби безпеки, саме підтверджувало ці, як кажуть, думки наших партнерів, то сьогодні вони переконалися, що ми точно не таліби і не афганці, що ми точно не покладемо зброю і будемо захищати до кінця. І от на підставі цієї довіри сьогодні проводяться багато, скажімо, там рівневі розвідувальні операції. Хочу привести приклад небагатьох із них, але це те, що нові зразки озброєння і техніки росіян, які вона використовує на полі бою, можна здобути лише в бою. І сьогодні такі зразки отримуються і передаються в тому числі нашим західним партнерам через можливості наші, через контакти з західними спецслужбами. І відповідно вже за результатом вивчення і оцінки такої техніки розробляються засоби або зброя контрдії. І це не лише там по радіоелектронній боротьбі, але по іншим питанням це ж. І такі питання є дуже-дуже чутливі. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Приємного вам вечора. Це був Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2020-2021 роках, екс-начальник Головного управління розвідки Міноборони України у період з 2015 по 2016 рік.